Подивіться, що за нашими плечами. Бачите, що несе капітуляція і зрада щодо українського народу. Якщо залишите тут російські війська, ось ваші будинки можуть бути такими же самими. Тільки вперед, тільки на український кордон. Ніякого відводу військ. Слава Україні! Героям слава! Ну смотри, я продовжу. Я сюда заходил, когда эти дома еще были целы. Это осень 14 года. Тогда оно еще было целое. Прошло 5 лет, оно не целое. Если кто-то думает, что он отсидится и у него все будет хорошо, то не ошибаются. Будет примерно так. Будет раздолбана инфраструктура, ни света, ни газа, ни воды, ни денег, ни работы, ни жратвы, ничего. Будет полная жопа. Поэтому отсидеться, ребят, не выйдет. Просто не выйдет. Нет. Это наша земля. Ни шагу назад, только вперед. Пам'ятайте, скільки було покладено життів найкращих з нашої української нації. Пам'ятайте це. Ми не відступимо. Ні капітуляції. Україна не переможе. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Це наша земля, це наша Донеччина. Ми не відступимо.